Студія Андрій Паньків, вітаю вас. Вчора з 12 до 17 години на території області випали сильні дощі, які спричинили підтоплення в 5 районах області. Про це сьогодні повідомила речниця обласного управління ДСНС Світлана Бабушкіна. Частково було зруйновано одну житлову будівлю, підтоплено 39 житлових будинків, 170 дворогосподарств, 13 господарських споруд, зруйновано 3 автомобільні переїзди та 1 автомобільний міст. Підмито 1 автомобільний міст, пошкоджено дорожнє полотно на 8 ділянках доріг. Станом на 6 годину ранку, 7 червня, залишаються підтопленими 16 житлових будівель. Це в селі Підгайчики Коломийського району, в селі Загайпіль, в селі Матеївці та 117 дворогосподарств в Косові, в селі Смодна Косівського району та в селі Вербовець Косівського району, також в селі Росухач Городенківського району і селі Турка-Борщівська Снятинського району. Підрозділами управління ДСНС області спільно з комунальними організаціями здійснено 15 виїздів для надання допомоги населенню в ліквідації наслідків негоди. Четвертий благодійний лікарський бал відбудеться сьогодні в Івано-Франківську. Організовує його Європейська медична студентська асоціація за підтримки ректорату Івано-Франківського національного медичного університету. За словами однієї з організаторок балу Юлії Дмитрук, майже усі квитки розкупили. Початок балу о 19-й годині триватиме дійство у пасажі Гартенберг. Ми збираємо кошти для найбільш потребуючих, це для діток, які народжуються передчасно. Такі поспішайки, вони потребують спеціальних умов для виходжування, це пульсоксиметри, лампи фототерапії, куветзи. От пульсоксиметр ми придбали, лампи фототерапії ми придбали, ще тепер на черзі в нас куветз, на нього і збираємо. Гроші, які вилучені від продажу квитків, йдуть відразу на благодійність. Також люди під час самого балу можуть зробити пожертву в будь-якому розмірі. Ці кошти також ми приймаємо. Також буде аукціон. Під час аукціону в нас є дуже цікаві лоти. Нам передавали художники свої картини з багатьох країн світу, зокрема з Німеччини. У нас є дуже багато творчих викладачів, які малюють, вони надали свої картини. Спілка художників Івано-Франківської області долучилася до проведення даного заходу, дали свої 2 картини. Дев'яту міжнародну бієнале міні-текстилю «Скіфія» відкрили вчора в Івано-Франківську. Музей мистецтв Прикарпаття представили 209 робіт 134 художників у техніці сучасного текстилю. Бачила їх моя колега Каріна Борисевич. Івано-Франківка Зоряна Губаль вже не вперше відвідує такі заходи. Дівчина розповідає, що прийшла сюди насолодитися роботами талановитих митців. Мені дуже сподобалася виставка. Я дуже люблю взагалі все, що зв'язано з текстилем. А коли тут помітила афішу про мініатюрний текстиль, мене це взагалі захопило, тому що я знаю, скільки потрібно працювати над взагалі створенням якогось гобелену, якоїсь вишивки. А тут, якщо йде мініатюрна, то це ще складніше і набагато дорожче обходиться цей процес, ніж саме створення текстилю. Так що я зовсім захоплена цією виставкою. Мисткиня Тетяна Ячук із Луцька. Займається текстилем 30 років. На виставці представила 2 свої роботи. Розповідає, що вже не вперше бере участь у міжнародній бієнале «Скіфія». Я представила 2 роботи. Одна робота 30x30 пам'ятник Ниці, а от і друга 5x5 реставрація крил. Ця ідея у мене виникла рік назад. І одна частина була зроблена на львівську виставку в чорно-білому варіанті. Потім я доробила кольоровий варіант в червоному, синьому, голубому. Така ідея виникла спонтанно. Іноді ідеї виникають, народжуються десь в уяві. У мене ця форма цієї спіралі, труби просто була в інтер'єрі. Зародилась така ідея. Загалом у виставці взяли участь художники із 34 країн світу. Їхні роботи виконані у різних техніках та розмірах. Також цьогоріч вперше експонуватимуть вироби із мікротекстилю. Ми, як організатори, чудово розуміли, що це, напевно, найважкіша частина, коли ти займаєшся мікро. Треба правильно подати ці роботи, щоб люди могли їх правильно роздивитись. Це дуже кропітка робота. І в цьому році ми втілили всі свої мрії. Основна ідея цих виставок взагалі – показати, що текстиль – це сучасний вид мистецтва, показати
також, що Україна дуже сильна в цій сфері культури. Міжнародну виставку текстилю «Скіфія» експонуватимуть у Музеї мистецтв Прикарпаття до 21 червня. Каріна Борисевич, Роман Булелик, ЮА Карпати. У мене поки все. В студії був Андрій Паньків. А надалі ранковий ефір продовжить Сергій Лазановський та Ілона Шевченко. А наступний випуск новин дивіться вже о 13:30. На все добре.